семеро гірників загинули сьогодні близько 6 ранку на шахті імені Скучинського у Донецьку. І ще 9 потрапили до лікарні. 4 тепер із тяжкими черепно-мозковими травмами перебувають у реанімаційному відділенні. За попередньою версією, інцидент стався на глибині приблизно в 1300 метрів через раптовий викид газу повітряної суміші. У мить аварії на глибині перебували 78 шахтарів. На Донеччині оголосили дводенну жалобу. Участок загазирован. Доступа на участок на данный момент нет. Как только произведем разгазирование, это будет где-то в течение 5-8 часов, когда можно будет пройти на участок, выяснить досконально все причины. Причины выясняются, работает комиссия. Сейчас расследуем. В данный момент подаем напряжение, приступили к плану ликвидации аварии.